Парукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на полі озимої пшениці. І це поле ми хочемо сьогодні вам висвітити. Вже декілька разів воно у нас на каналі було. Чим характерне це поле? Тим, що вже на протязі 3 років ми на цьому полі займаємося полосовим обробітком ґрунту. По попередниках у нас тут спершу був ячмінь, потім був ріпак посіяний минулому році, в цьому році у нас озима пшениця. З того часу, як ми почали займатися цією технологією, це у нас поле одне з перших, яке ми тут в себе в господарстві внедрили в цю технологію. І зараз я хочу вам показати, які зміни пройшли на цьому полі, як воно змінилося за своїми властивостями, да? Як виглядає ґрунт і чому, трошки розкрити, чому ми зараз переходимо повністю на цю технологію в господарстві вже декілька сезонів. Ми тестуємо і бачимо позитивні результати, для чого це все відбувається. Хочеться поговорити про те, що одним із основних факторів, який був у нас в господарстві для того, щоб перейти на цю технологію, ми починали з озимого ріпаку. Озимий ріпак ми, як всі знаєте, в нашому регіоні доволі рідко, в потрібний момент, коли ми проводимо посів озимого ріпака, зазвичай вологи немає в ґрунті. Тобто ми чекаємо дощики якісь або під дощик сіємо, то за допомогою цієї технології ми змогли досягнути 100% всходів без проблем. Вже ми в себе в господарстві випробували декілька сезонів, то що у нас тут в сусідів буває, не завжди це виходить. У нас ріпак є кожен рік, слава Богу. І вже потихеньку потім почали придивлятися до цієї технології, почали їздити по господарствах по різним, де люди вже декілька років цими технологіями, там вже є і до 5, до 10 років займаються в Україні. І побачили, що є дуже великі плюси в економіці, в паливомастильних матеріалах. Ну, це, грубо говоря, в економіці саме важливіше, для чого ми всі займаємося сільським господарством, щоб заробляти гроші. Це однозначно. І з роками ми бачимо у себе, що чим більше років у нас поле за технологією стрибків, да, полосового обробітку ґрунту, тим менше того палива ми використовуємо ці поля. Тобто через те, що почва краще структуризується, більше у нас повітря, тобто ґрунт доволі такий виходить, що у нас пухкий. Ну, зараз я стою на полі, то я відчуваю ногами, що мені комфортно на цьому полі стояти, тому що я і не грузну, да, там по щиколотки, як ти коли пройдеш по культивації і грузні ноги. І зараз я можу стояти доволі комфортно, тобто я відчуваю, як ґрунт пружине. Ми вам покажемо зараз структуру ґрунту ближче. Ще хочеться декілька слів сказати про те, що ця технологія, ми бачимо за нею, що за неї майбутнє, тому що ну, такий час настав, що зараз і солярка дорожче, і багато людей пішли на захист своєї країни. Через це нам потрібно зменшувати механізаторів. Да? І що я хочу, у нас на цьому полі після збору ріпака, ми, грубо говоря, зробили одну операцію перед посівом озимої пшениці механічну. Це те, що ми зайшли, спрацювали вольтою для того, щоб спровокувати трохи падалицю озимого ріпака, щоб максимально взійшла вона. Після того, як у нас тут з'явився ковер із падалиці, ми зайшли гліфосатом, зробили по літрі. І цього вистачило. Після цього провели посів. Тобто по обробці ґрунту, як би сказати, ну, у нас одна основна. Тут це відразу з посівом ми внесли на глибину там 13-15 см добрива, а в лінії посіву внесли рідке добриво. За допомогою цієї технології ми для себе плюси, які то, що
з часом ми менше ліземо в ґрунт, да, і біота більш набагато краще розвивається в ґрунті, і ми це бачимо своїм оком. То, що з кожним роком наші поля більш вирівнялися. Да? Ну, зрозуміло, що якщо взагалі там не лізти в поле і не давати там мікроелементи, чи там ті елементи, які потрібні рослини, що це більш довгий процес. Ми для того, щоб трошки швидше це все у нас проходило. Ми кожного року робимо аналіз ґрунту, аналізуємо, як у нас змінюється ґрунт, в який бік. За допомогою цього ми зрозуміли, що є у нас pH ґрунту набагато більше, ну, кращий став, більш до нейтрального, до чого ми як вийшли. Тому що якщо нейтральний ґрунт, він більш нейтральний по своєму там 6,5, да, 6% pH по шкалі pH, то набагато краще і основна кількість елементів, є тільки декілька елементів, які при підвищенні там pH, або то, що вони в нейтральному, вони стають менш доступні. Це залізо, там молібден, купрум і, здається, ще один якийсь елемент. Тобто вони менш доступні стоять, вони навпаки блокуються. А при нижчому pH, то вони більш доступні в ґрунті. А основні елементи, які в нас знаходяться в ґрунті, які потрібні для життєдіяльності рослини, вони, наоборот, при нейтральному pH краще себе показують і менше блокуються. І зрозуміло, що за допомогою цього ми достигли якогось балансу, да, на цих полях, де у нас вже декілька років стрибтів. Ну, тобто, а баланс – це основне, тому що, як ви не крутіть, якщо насипати там, грубо говоря, лише азот, то родити не буде, якщо у вас проблема там з фосфором. Ну, або навпаки, ну, це дуже таке, може бути по-різному, все в залежності від елементів. То на сьогоднішній день я хочу сказати, що структура ґрунту набагато краще стала. Я зараз, ми перейдемо на більш крупний план, я зможу вам показати. І ми відчуваємо, що ґрунт набагато живіший став, більш насичений біотою став. Тому що в будь-якому випадку без біоти, ну, ніякі процеси в ґрунті не проходять. Спочатку ми даємо, навіть якщо там мікроелементи якісь там, да, даємо гранульовані чи там в рідкій формі, то біота спочатку повинна перетравити все це для рослини, а вже потім віддати рослині, щоб рослина її спожила. То за рахунок того, що ми не трогаємо рослинні рештки, да, не закопуємо їх, ми більш його залишаємо в цьому анаеробному шарі, де у нас, тобто аеробному шарі, де у нас присутні бактерії, які перетравлюють це все. Набагато швидше приходить мінералізація за рахунок того, що всі поживні елементи, біота дуже сильно набагато розвивається краще, і вона дуже швидко його якби, ну, з'їдає, грубо говоря. Ми можемо бачити навіть зараз по полю, що тут і не скажеш, що там, да, ріпак більш такий швидше, да, перетравлюється, тому що в нього, ну, не така потужна стінка на цьому, на стеблі, і він швидше перетравлюється. Але ще там, якщо брати декілька років тому, то якщо в основному після цього йшло дискування, то все одно дуже багато рослинних рештків є ще мілко, то вони заходилися на поверхні ґрунту. Зараз ми, ну, спостерігаємо дуже їх малу кількість, хоча урожайність тут була доволі достойною. Зараз перейдемо на крупний план і ми вам покажемо, як виглядає ґрунт. Міждурядня у нас тут озимої пшениці на 36 сантиметрів з половиною. Бачимо, яка у нас на сьогоднішній момент структура ґрунту. Бачимо, що самі колоїди, да, ґрунту, вони стали набагато більш крупнішими. І ґрунт сам по собі можна відчути, ну, тут видно, наскільки структура ґрунту така дрібно компкувата. Це те, що нам потрібно. Тому що, як ви бачите, що на сьогоднішній момент дуже мала кількість опадів у нас весняний період. І я думаю, що це в подальшому буде проблемою.
тому що минулий рік був доволі гарним по попадам. Скоріше за все, що цей рік буде гіршим. І для того, щоб оце ось бачите, цей верхній шар, бачите, да? Отут не утворюється таких тріщин, да? Таких, як обично, у нас ґрунтова кірка велика. Тому що весь ґрунт аерується, дихає. За рахунок оцих крупних колоїдів ми не бачимо ґрунт, що він пересушений на, там, на велику глибину. Тобто на одному сантиметрі все сухо, буквально легесенько я трогаю пальчиком, далі у нас є волога. І я вам покажу, що через декілька тижнів, коли ми почнемо тут підживлювати юконом на наступному тижні, тому що вже пішли позитивні температури, ґрунт вже прогрівається там до 7 градусів за день, недавно міряв. І бачимо, що це дозволяє нам всі процеси ґрунтові, які проходять в ґрунті, щось біота потихеньку вже відновлюється повністю і зараз вже буде працювати на повну мощність. І завдяки тому, що ми зараз дамо ін'єктором саме в цей шар, да, там на глибину 3-4 сантиметра, де у нас волога земля, де у нас непересушений шар. Тому що зазвичай з часом цей шар пересихає. Ми вам покажемо, що через декілька тижнів у нас тут як було волого, так і залишиться волого. Тому що оцей шар зверху, він, тобто з рослинних рештків, він не дасть нижче пересохнути. Пересохне там 1 сантиметр, 2 максимум. Все далі буде волога. І за счет роси, і за счет цього. В подальшому я не переживаю за рахунок, зрозуміло, що для того, щоб наші елементи в ґрунті, вони були доступні рослини, нам потрібна волога. Я не переживаю, що там цього не буде, тобто мікроорганізми будуть працювати, буде вологий ґрунт, ми даємо елементи живлення, вони швидко ці елементи живлення перетравлять і потім віддадуть все рослині. Тобто за що цього, в цей момент, коли нам потрібно, ми даємо підживлення для рослини. Також ось вам ще хочу показати, трошки по ґрунту поговорити. Тобто наскільки красивий ґрунт. Він, оці ось, хто з хлопців розуміє, да, як повинен бути виглядати ґрунт. Я хочу сказати, що для мене це практично ідеал, да? як повинен виглядати ґрунт. Да, і, у нас чорноземи такі, але завдяки тому, що у нас велика насиченість органічними рештками, да, то ми можемо для себе розуміти, що з 1% гумусу, навіть якщо там нічого, да, не давати, що з 1% гумусу у нас вивільняється там, наприклад, азоту від 20 до 30% діючої речовини. Тобто, якщо у нас тут більше 5% гумус, то ви самі можете порахувати, що це вже там 100 кг, там, навіть більше в діючій речовині може вивільнитися з ґрунту. Ось так у нас виглядає ґрунт. Доволі часто, коли ми копаємо, то ми знаходимо черв'ячків. Це наші друзі, які допомагають нам структурувати ґрунт. Ось така у нас почва. Вся вона пронизана, ви бачите, корнями, новими, старими, живими, мертвими. І за що цього все у нас тут красиво. Тобто ось це все ґрунт. Ми його не переворачуємо, ось черв'ячок. Я ж кажу, доволі часто ми викопаєш, то отримаєш. І це такий черв'як, це дуже гарно, що він іменно цей черв'як зараз ще не досить тепло, да, але він ближче сюди підходить і допомагає перетравлюватися всьої цієї органіки, перетравлюватися в ґрунті. І це дуже гарно, дуже добре, тому що з часом ці всі елементи, які знаходяться у нас в ґрунті, вони стануть доступними для рослини, і рослина зможе його засвоїти. Отаке коротеньке відео. Ми хотіли, я думаю, те, що вам хотіли донести, ми донесли. Якщо є запитання якісь, будь ласка, задавайте. Ми максимально будемо відповідати
на ваші питання. Всім дякую і до нових зустрічей. Слава Україні! Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.